Свято встановлено в Україні, враховуючи заслуги прикордонних військ у справі охорони, згідно з указом президента України про свято День прикордонника від 25 травня 1992 року номер 308. Про важливість цієї професії говорити не треба. Щомінутно, щочас на кордоні знаходяться пограничні наряди, які забезпечують охорону державних рубежів, починає. Наш прикордонний загін охороняє державний кордон, починає з Гаранглаба, кінчає відділом прикордонної служби Богдан. З нагоди свята ветерани служби, прикордонники та їхні родини були запрошені на урочистості, що проходили в приміщенні Мукачівського драматичного театру. В першу чергу всіх присутніх привітав начальник Мукачівського прикордонного загону. Від себе особисто, від командування прикордонного загону, хочу привітати особовий склад Мукачівського прикордонного загону, ветеранів, сім'ї військовослужбовців з Днем прикордонника, побажати міцного здоров'я, злагоду та миру. В ході урочистостей чимало прикордонників, солдатів, ветеранів та інших службовців за сумлінну службу та професійні досягнення було нагороджено грамотами, медалями та подяками. Майора Кузєва Андрія Всеволодовича. Не забули на заході згадати і про полеглих побратимів героїв, які віддали своє життя, несучи службу. Я хочу низько вклонитися вам, батьки, за те, що ваш герой, син, допоміг своїм життям нашій Україні. Він положив своє життя на цей жертовник заради того, аби ми з вами мали мирне небо тут. На свою адресу сьогодні прикордонники почули чимало слів вдячності за сумлінне виконання служби, охорону державних рубежів та демонстрацію високого професіоналізму, патріотизму та мужності. І як кожна країна починається з кордонів, на першу шпальту виходить наше прикордонне відомство і ті люди, які будуть забезпечувати охорону кордонів європейської спільноти. Це дуже велика честь та відповідальність. Прикордонники, які охороняють наш західний кордон, завжди були і залишаються обличчям української держави і її новим європейським обличчям. Похвалили за високий професіоналізм прикордонників і гості сусідніх Румунії та Угорщини. До речі, відзначали свято не лише в драматичному театрі. Мукачівці та гості міста мали змогу також до нього долучитися. А в центральній частині міста з нагоди професійного свята прикордонники продемонстрували техніку, яку використовують у професійній діяльності, як компактну, так і великогабаритну. Звичайно, всі бажаючі могли дізнатися, в яких саме ситуаціях нею користуються, і зробити фото на пам'ять.